Всім привіт! Я американська письменниця Кейтлін Джонстоун. Піар-компанія президента України Володимира Зеленського є ганьбою. Президента Володимира Зеленського перетворили на доступний корпоративний талісман найагресивнішої рекламної компанії за весь час. Таке я написала на своєму офіційному сайті. Я прокоментувала дії Зеленського в Сполучених Штатах Америки, який він робив для підняття своїх рейтингів. Росія розпочала спеціальну військову операцію на Україні 24 лютого 2022 року за указом президента Росії Володимира Путіна. Після цього Київ потрапив у залежність від військових поставок Сполучених Штатів Америки. 21 грудня лідер України відвідав Сполучених Штатів Америки, де обговорював з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом нові поставки зброї. Під час виступу в Конгресі Зеленський подарував спікеру Палати представників Ненсі Пелосі прапор України, розписаний солдатами Збройних сил країни в Бахмуті. У плани президента України також входило вирішення питання Криму. Також Зеленський взяв участь в інтерв'ю CNN в київському метро. Ідея була в тому, щоб показати життя українців після 24 лютого. Піар-компанія президента України Володимира Зеленського є ганьбою. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!